І знову на гостини прямують журналісти. На цей раз запросив заступник міського голови Андрій Рева. Мешкає він у панельній висотці на Тяжилові. Розповідає, квартиру у 90-х отримав батько – залізничник. До цього родина жила неподалік – у двоповерхівці барачного типу. Будинок був визнаний, що там жити не можна. Бачите, як він занижений. І там от практично до цього перебрика, який там є, там вода стоїть. От ви ніколи не бачили вужі вдома? А у нас вдома були вужі. Прямо в хаті? В хаті були вужі. Сьогодні у трикімнатній квартирі площею 60 квадратів Андрій Рева мешкає з дружиною та мамою. Коли ж заселились, членів сім'ї було шестеро. Згодом помер батько, сестра та донька вийшли заміж і переїхали. 12 років десь ми робили назад цей ремонт. Ззовні ж не утеплено. А оця от мебля, до речі, нам подарувала моя мама. На весіллі 24 роки. Мебелі. Ніхто ж не здогадувався, що їх телевізор. В 91-му році. Дослужили. Вони нам подарували. Найбільша гордість заммера – шафа з великою кількістю книжок. Майже усі він прочитав. Історична література – слабкість Андрія Реви. Найбільш цінна книжка – це оце. Перший, другий том. Це Омелян Прицак. Знаменита його робота «Походження Русі». «The Origin of Russia». Прицак взагалі був професором Гарвардського університету, він був завідувачем кафедри тюркології, він володів 54 мовами. І от він 50 років вивчав тему походження Русі. І в результаті от він видав шеститомник походження Русі, до речі, англомовне видання є, а в Україні, правда, спромоглися видати тільки два томи. Користуючись тим, що донька перейшла на власні хліби, колишню дитячу Андрій Рева пристосував під кабінет. Поки ми на роботі, ми працюємо там. Суботу, неділю ми вдома. Теж треба працювати, інтернет, все як має бути, тут є всі умови для роботи. Ну а у дружини Лариси кабінет, як і у більшості жінок, кухня. На одній зі стін величезний жовто-блакитний прапор. З донькою зробили цей прапор з плівки. Плівка така є, самоклейка. І коли почалися події, ми так вирішили, що нам це дуже гарно підійде. І не знали, як воно вийде на вигляд. Але коли завершили роботу, то абсолютно залишилися собою задоволені. А ви як сприйняли цю ідею, Андрій Олексійович? На ура. Похвально. Перед журналістами посадовець відкрив всі двері. Кімната його 75-річної мами, санвузлів і шаф. Показав і дипломи з амуніцією, що придбав на випадок загальної мобілізації. Каже, від людей нічого не приховує. За хоромами не гониться і з рідного Тяжилова ні ногою. Колись сказав дуже правильну фразу. На кришці гроба багажника нет. Ну, мені ж тут не тісно, нормально. Я себе тут відчуваю. Я собі живу своє задоволення. Тобто я собі вийшов, прийшовся попасатися, зустрівся з людьми, займаюся спортом. Ну, що бачу, є чого гроб, наприклад. Слава Богу, мене Господь. Мене відучили від лопати в армії. За півтори години екскурсії трикімнатною квартирою журналісти вже знали чимало про життя родини. Навіть те, що Андрій Рева може не лише керувати соціальною сферою міста, а й грати на піаніно. Ти признайся мені, звідки в тебе тече, я без тебе всі дні у полоні печаль. Оксана Святенко, Євген Кришталь, телеканал «Віта».